Поступило питання. Дайте, будь ласка, відповідь. В Києві в апеляційному суді де ж рішення судді Богуславського суду більше 2 років. Будь ласка, підніміть руку, у кого в апеляційному суді суд, кого? Значить, коли почали вигравати суди злочинного режиму. Злочинний режим що зробив? 5 разів поміняв цивільно-процесуальний кодекс і адміністративний кодекс. Потім поміняли, щоб місто 3 років от раніше було, якщо у тебе пенсію украли, то за всі годи за 20-30 років тобі не дають. Тоді вони зробили 3 роки дають. А 1 жовтня прошлого року зробили, якщо у тебе вкрали, то тільки півгода віддають. То вони зараз на сьогодні по Україні, по Київській області 120 тисяч держать в апеляційному суді рішень прийняти в вашу пользу по Київській області. І 1 100 000 по Україні держать в апеляційному суді більше 2-3 років. Це повністю злочин. Вони повинні за 10 днів розглянути рішення. А вони 3 роки держать, не хочуть давати вам на руки. Значить, тому, виходи Київ. Я перший раз бачив, що злочинний режим перепуганий. Це було 20 вересня, коли афганці, в тому числі я, Ляшко і остальні, ми почали штурмувати. Чекали з Верховної Ради, як кристи з корабля. Знімали з дочки, повноцінно переходили, чекали. Але я перший раз бачив людей смілих. Ось зараз я дивлюся, вже почти 6 мільйонів люди. Я 20 років в Україні і після Германії. Я бачив завжди, отак всі трусливі були. А починаються люди сміливими будуть. Перестають боятися владу, міліцію, прокуратуру і суд. Значить, спасибо міліціонерам. Вони 20 числа, на жаль, зняли начальника Беркута. Міліціонерам давали команду гази приміняти, бити людей. Міліціонери молодці, не пішли на це. Вони просто стояли, не пускали, але нікого по обличчю не били. І гази, тільки там двері гази примінили. А так гази не примінили. І далі міліціонери не підуть на примінення газів проти народу. Тому що вони з народу. Вони отримують з цього 1,5-2 тисячі гривень зарплати. Ні квартири, нічого нема, і він 1,5 тисячі, він бить народ не буде. Нормальний міліціонер. Більшість міліціонерів нормальні. Вони будуть на нашій стороні. Це перше питання. Друге питання.
значит, получала 2000, по суду получала 2136 гривен, начали забирать 1117 гривен, що місяць забирають у мене. Чупренко Надія, що робить? 20 числа ми знову погукаємо всіх, хто хоче свої, вибачають 20-го, 14-го, на слідущу п'ятницю, 14 числа, ми всіх гукаємо в Київ на зустріч з президентом Сазаровим. Якщо вони не хочуть вийти до нас, ми змушені будемо зайти до них. Ні, граблі не беремо. Шановні, Олег Валерійович, я мені не сказав про вили. І дійсно, я вже бачу, що народ готовий братися за вили. Но наша задача не допустити, щоб вила були. Задача не допустити мирним шляхом все вирішити. Коли вила підуть, то вже буде неконтрольовано. Тіпко часто дав 9 мільярдів на рішення судів. Телеграму, зачитай вам телеграму, яку він дав. Зачитай телеграму. Начальникам управління пенсійних фондів областей, районів і міст. При формуванні основних відомостей по виплаті пенсії в жовтні 2011 року необхідно забезпечити повну обсязі виплату пенсії на надбавок підвищень доплати до додаткової пенсії. Що визначені за рішенням судів для щомісячної виплати, якщо в рішенні суду не міститься обмеження щодо їх дії в часу. На що хитро роблять по Богославі? Там другі рішення були. Це брехня. Рішення суду. Там є компенсація віддати. Є пенсія основна. І, на жаль, брехня в чому? Багатьох людей. Дуже мало людей, які читали закон. Це не льгота. Це пенсія в її обрахуванні. Далі. Постанова Кабінету міністрів не є нормативно-правовим актом вищої дії. Вищої дії є закон. Закон чорнобильський про статус і соціальний захист чорнобильців. Неотмінений закон про соціальний статус захист дітей війни неотмінений. Закон про ветеранів війни, інвалідів війни неотмінений. Закон діє. В табелі рангах закон вище постанови, вище всі остального. А Конституція
вам законом дано, то заборонено. Депутати Верховної Ради собі оставили по 20-30 пенсію. По Конституції сказали, не можна забирати. А в роботях сказали, можна забирати. Я скажу одне. Ми дамо зараз слово місцевому руководству, попросили голові адміністрації пану Дубасу дати слово. Ми дамо, щоб послухаємо його думку. Я в цілому думаю, що любий керівник районного рівня розуміє, що народ прав, що рішення судів треба виконувати, що Конституцію треба виконувати, що закони, які я назвав, інші. Закон про захист інвалідів. Ну, ніхто не зміняв, інваліду треба скільки платити. Платить три рази менше. Закон про захист сиріт. Ніхто не зміняв, що скільки платить не менше 1600 сирочки. Режим, шановні мої, я хочу надати слово іншим людям. Ну, перше, ще зачитаємо резолюцію, потім будемо в виступах додати резолюцію. Будь ласка, Комітет по захисту соціальних прав, будь ласка, зачитайте резолюцію. Потім голова райдержадміністрації виступить. Я по юридичним питанням я розкажу, тому що я кожен день в судах, в різних рівнях, в тому що Європейський суд ми виграли. Шановні громадяни міста і району, як такого святого, де ми раніше святкували свята, танцювали тут, співали, а зараз ми зібралися по такій печальній справі. Ми знаємо, шановні, що пригнала нас біда сюди. Нас обікрали. І продовжують брехати, це українське слово, не побоюсь сказати, і далі. Шановні, звертаємося до нашої влади. Наше прекрасне місто Богуслав дано Богом. Його заснував Ярослав Мудрий. Чого ж ми не мудрі? Керівники наші. Чому призвали людей до такого вимирання в районі? У нас повищена радіація і так від наших кар'єрів, які були прославлені, заробляли люди гроші, мали на прожиття вирівнялися після воєнних часів, після голоду, після всього, розправили руки, були
Чому? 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 Ми повинні запитати в нашої влади. Скільки отримали ми на краще життя допомоги тих траншів, що наша влада бере оті ті гибки? Де вони дівають ті транші?
законом. Україну в Буславському районі.
засуджено довічно, а потім крапка і ніяк. Вимагаємо дати відповідь про збереження четвертої зони в місті Богуславі та в селах району. Рішення. Будь ласка, прошу прийняти звуку. Доповнення, які були Ляшко озвучені. Так, прошу пустити. Хто проти? Добавити вияснити, чому більше 2 років лежать справи в судах. Треба добавити. Будь ласка, запишіть туди. Так, що ще добавити туди в резолюцію? Ну, в ході виступу, будь ласка, ви розумієте, шановні, я як юрист говорю, чим не щастя українців? Вони багато говорять, а документи робити не хочуть. А німець чим сильний? Німець в першу чергу робить документ. Документів для нього головне, а потім вже розговор. Будь ласка, давайте дівчата вчитися. Документ, документ, документ. Будь ласка, слово надається голові ради адміністрації пану Дубасу. Доброго дня, шановні наші богуславці. Хто зібрався тут, я перед вами по любому вашому зову, я завжди йду на зустріч. І дивлюся вам відкрито в очі. Я не можу говорити так красиво, як Олег Валерійович. Я його знаю з 92-го року. З 92-го року. От. Він дійсно людина, має талант ораторський і таке. Давайте так, шановні.
запросив на нашу нараду, чи будемо говорити такий мітинг. Тут і стоїть голова районної ради Висотенко, перший заступник, мій перший заступник Резніченко, він депутат обласного. Почекайте, ну. Я запросив сюди, щоб пояснив ситуацію голова суду Титов Микола Борисович. Я запросив голову пенсійного фонду нашого і першого заступника голови пенсійного фонду області. Я хотів би почати із того, значить, питання. Перше, тут прозвучало тільки що в тому меморандуму чи заяві нашого мітингу, що влада хоче, значить, зняти із нашого району зону. Це неправда, це брехня. Це брехня. Шановні люди, шановні присутні, значить, кожний рік приходить розпорядження обласної держадміністрації і проводять виміри по всім 34 селам. А в нашому районі більше всього сіл 34, які поражені радіацією. Значить, по цим населеним пунктам проводять випробування по картошці і по молоці. На сьогоднішній день є таке розпорядження обласної держадміністрації. В нашому районі створена комісія, і в лабораторії Гризуна проводяться ці виміри. На жаль, по декільком селам ми зробили уже і є на 10 одиниць підвищений рівень радіонуклідів. Є таке. І ми за це, і я особисто за це, але тільки на підставі результатів аналізів, щоб підтверджується по кожному населеному пункту це, щоб зону зберегти. Я вам говорю це, і я буду на любому рівні. Я знаю, що нас дуже багато онкозахворювань. Дуже багато. Я це відчуваю
чи це в селі, чи тут в нашому місті. Шановні, я за це, щоб зберегти зону і залишити ці пільги, особливо для нашого району. 34 села, ні Іванковський, ніякий інший не має стільки сіл, де в нас як поражені радіації. Друге питання. Я вам дивлюсь відкрито в очі. Я не приїхав, так сказати, що-то вкрасти у вас. Я, тому що 37 років я проробив, і ви можете почути мене за мене в області. Я приїхав, і я бачу ці проблеми, які є. Але сьогодні на рівні району ми не вирішимо питання збереження пільг. Сьогодні вони повинні в себе вирішити цей закон, який подали 9127. І разом депутати, щоб залишити ці пільги. Не я рішаю і не ця команда. Він повинен там. Друге. Шановні. На сьогоднішній день голова суду вам скаже, 18 тисяч, у нас 36 тисяч населення. 36. 18 тисяч справ в суді зараз знаходиться. Почекайте, я вам скажу, а ви потім будете. 18 тисяч. За цей час, з моменту, коли почали передавати в суди, розглянуто 5180 справ. 25-річчям Чорнобильської трагедії до мене звернулись із інваліди Чорнобиля, 8 лежачих інвалідів першої групи, всього 105 чоловік, я особисто просив і по онкохворих, я просив голову суду, щоб в першу чергу розглядали по онкохворих і людям-інвалідам, чорнобильцям першої категорії, першої групи. Так чи ні? Інші рішення суду, як можна сьогодні, коли лежить 18 тисяч, сказати, ти виплачуй Ляшку, а не виплачуй Іванову. Як я можу це сказати? Я не маю це права. Каже вам, яка
ситуація сьогодні в суді. Я є державна людина. Мене сюди поставили. Я повинен додержувати закони і Конституції. Шановні мої люди, я нахожусь на роботі, я нахожусь на службі, я все роблю для того, щоб сьогодні в районі Конституції, вона порушується ваші права. Ви маєте на це, ви зібралися сьогодні. Ви маєте право прийняти відповідні рішення, звернення. Але криком, мітингами потрібно, я ще раз, як ми недавно зустрічалися в Домі культури, я говорив, треба створити ініціативну групу разом з чорнобильців, разом інші пільговики, які сьогодні є громадські організації, вибрати і створити і направити наші побажання. Я за те, щоб був Славський район Чорнобильський, як він четверта зона, щоб залишити всі пільги чорнобильцям. Я обіцяю, але я нічого не можу тут на місці. Мені нам не дали на вересень місяць 4 мільйони грошей, які треба. Значить, я, якщо я, ви мені, шановна, от сказав один чоловік, на що ви такі потрібні? І, пожалуйста, ідіть сюди і керуйте. Ви розумієте? Я розумію, прийде інший, але грошей не додається. Нам потрібно дійсно сьогодні думати, як наш район дотаційний. Ми заробляємо 40 мільйонів. 40 мільйонів всього. А тратимо 102 мільйона. Шановні люди, добрі люди, сьогодні ми повинні звернутися. Я у вас нічого не купив, не взяв і не візьму. Шановні люди, послухайте мене. Значить, що я вам хочу сказати? З одного боку, ви абсолютно правильно критикуєте владу. Спокійно, ви ж мене вповноважили представляти ваші інтереси. З іншого боку, ви знаєте, треба віддати належне Богдану Антоновичу Дубасу. Я от у суботу був у Рокитному, ні один начальник не
мертвий, щоб всі поховалися. А він, бачите, знає, що начальство не люблять, знає, що ви будете його критикувати і хвісти в гриву, а він все одно до вас прийшов. От за це, Богдане Антоновичу, я хочу вам подякувати, що ви поважаєте людей. Бо інші депутати Верховної Ради, коли афганці, чорнобильці брали штурмом Верховну Раду, вони всі тікали, як криси, по підземних коридорах. А Дуба, бачите, нікуди не тікає. Він прийшов, і він стоїть, і він по великому рахунку правильно каже, що від Верховної Ради залежить доля ваших пільг. Не від нього. Але ви коли кажете, от Ляшко повинен це робити, то я і роблю. Але якби я ж був 226 ляшків клонувати, то я б ті пілі вам в 10 років підняв би. А сьогодні та влада, яка вас забирає. І тому для мене дуже важливо, Богдане Антоновичу, щоб ви сьогодні оцю резолюцію мітингу, яку прийняли люди, поїхали і вручили вашому начальству, і області, і адміністрації, і в Кабмін, і в президенту, і сказали, що весь район обурений порушеннями прав людей, що люди не підтримують позбавлення пільги, що ви як голова адміністрації, як людина, яка призначена, послана сюди президентом, ви зобов'язані інформувати вищі органи влади про те, що відбувається на вашій території, що соціальне невдоволення людей росте. Завдання влади навпаки, щоб люди були довольні і нормально дивилися і жили нормально, а не збурювати, позбавляючи їх пілі. І тому я буду вас захищати, підтримувати, а Дубасу хочу подякувати, що не злякли десятка, не сховався, не втік, а прийшов сюди до вас і з вами говорить. Дякую.